відкрили рахунок, можна сказати, фартом. Перший м'яч залетів дуже фартовий. Оборонець Поділля Михайло Орошкевич каже, дивом забив гол. Та саме це влучання, за словами тренера рівненської команди, підірвало дух його підопічних. Матч закінчився з рахунком 3-1. Простий м'яч на 7-й хвилині пропускається, і команда трохи після цього психологічно сідає, звісно, в яму. Ну, скажімо так, дали бій, але не до кінця. Ми працюємо, у нас, я ще раз повторю, дуже молода команда. Я думаю, що на слідуючий рік ми їх достойно приймемо в себе вдома. Слизьке поле і неслухняний м'яч. Під дощем, кажуть, у Поділлі грати зовсім нелегко. Та не матч з вересом найбільше запам'ятався хмельничанам у першому колі юнацького чемпіонату України з футболу. Найцікавіше, мабуть, було грати вдома з опором Львовом. Важкий матч був, він видався нічийним. І суперник не поступався, при тому, що він і грав на виїзді, що їм важко було і їхати. Але вони приспособились до гри і не дали нам виграти тоді. У Ю-19 Поділля заявилося задля ігрового досвіду. У складі команди ті ж футболісти, які паралельно виступають в другій лізі. У клубі кажуть, ігри в юнацькому чемпіонаті пішли на користь та працювати ще є над чим. Реалізація моментів підводить, десь не вистачає, може, не завжди в оптимальному складі ми буває граємо. Десь травми підвели хлопці, дехто не може грати повну групу, тому що десь готуються до ігор в другій лізі. Зараз два тяжких виїзди підряд другої ліги. Теж не хочеться хлопців навантажити, тому що треба показувати результат на тому рівні. Матчі другого кола в Ю-19 Поділля гратиме з весни наступного року. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.